Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо туристичну індустрію як вид економічної діяльності та складову економіки України. Тож, поїхали! Багато сучасних підприємств та організацій беруть участь в обслуговуванні туристів, отримуючи при цьому значні прибутки, що дозволяє говорити про туризм як про галузь бізнесу. Комерційна спрямованість діяльності туристичних підприємств дозволяє віднести туризм до сучасної індустрії відпочинку, лікування, розваг, бізнесу. Отже, туристична індустрія – це сукупність виробництва різних галузей господарства, закладів культури, освіти, науки, що забезпечують створення матеріально-технічної бази туризму, підготовку кадрів та процес виробництва, реалізації і споживання туристичного продукту на основі використання природних багатств, матеріальних і духовних цінностей суспільства. Індустрія туризму достатньо диференційована і дає різноманітні можливості для організації найвишуканіших подорожей. Практично будь-який запит туристів може бути задоволений через ринок туристичних послуг. Туристичний ринок – це система світових господарських зв'язків, де здійснюється процес перетворення туристичних послуг на грошові кошти і зворотньо – перетворення грошових коштів на туристичні послуги. Туристичний ринок, як і всі інші ринки, функціонує на основі дії законів, попиту та пропозиції. Туристичний попит – це суспільна потреба в туристичному продукті. Туристична пропозиція – сукупність виробничих можливостей підприємств, спроможних надати туристичний продукт. В поняття «туристична пропозиція» входить як матеріальна база туризму, так і туристичні послуги, товари, якісне і повне надання яких можливе тільки при достатньому розвитку інфраструктури відпочинку. Метою комерційної діяльності туристичного підприємства є отримання прибутку завдяки наданню різних видів туристичних послуг та задоволенню в них потреб клієнта. Некомерційними організаціями можуть бути профспілки, інші підприємства, організації, які використовують туристичний продукт для власного споживання. Економічна діяльність у галузі туризму полягає в забезпеченні ефективного використання наявної та створення нової матеріально-технічної бази туризму, збільшення валових надходжень до бюджету держави, кооперування коштів суб'єктів туристичної діяльності, зайнятості населення, задоволення його різноманітних потреб. Підсумовуючи вище зазначене, можна стверджувати, що туристична індустрія являє собою комплекс підприємницьких структур різних галузей національного господарства, які беруть участь у виробництві та реалізації туристичного продукту для внутрішнього та міжнародного туризму. Аналіз сучасного стану туристичної галузі України та світовий досвід довели доцільність та необхідність їх розвитку. Сьогодні для розвитку туристичної галузі необхідно покращити державне регулювання цієї сфери, раціонально використовувати туристично-рекреаційний потенціал регіонів, активізувати та удосконалювати маркетингове та рекламно-інформаційне забезпечення на регіональному, державному та міжнародному рівнях. Ефективна державна політика в туристичній галузі дозволить сформувати привабливий інвестиційний клімат для розвитку туристичної сфери в Україні. Дякую всім за перегляд! Ставте лайки та не забувайте про гарну оцінку! До нових зустрічей!